Вітаю у рубриці «Сосми поруч». З вами я, Катерина Аносова. І сьогодні до нас в студію завітала особлива гостя. В рамках кінофестивалю «Бруківка» кам'янчани та гості міста мали змогу прийти на творчі зустрічі та подивитися кінострічки «Мої думки тихі» та «Брама» за участю відомої акторки театру та кіно, продюсерки, громадської діячки, заслуженої артистки України, лауреатки престижних національних і міжнародних театральних і кінопремій Ірми Вітовської. І для нас це велика честь сьогодні бачити її в нашій студії. Добрий день, пані Ірмо. Добрий день. Я знаю, що ви в Кам'янці вже не вперше, і ви не так давно відвідували це місто з великим благодійним концертом, а сьогодні ви відвідуєте його з благодійними кінопоказами ваших кінострічок, яких ви знімаєтесь, це «Мої думки тихі» та «Брама». І незважаючи на те, що ці кінострічки абсолютно різні за концепцією і за жанрами, в них є дещо спільне. Вони стали обидві знаковими для вас, а також вони обидві відзначені Національною кіноакадемією та кінопремією «Золота дзига». Давайте поговоримо про них детальніше. «Брама» створена була в 16-му році. Це дуже нашумівша п'єса Павла Ар'є, постановки якої відбулися, і я граю в театральній версії, і Віталіна Біблів грає в театральній версії. Ми перейшли в кіно, відповідно, тому що весь багаж того наповнення героїнь вже був готовий. Це дуже складна і історія, і дуже глибокий матеріал. І я дуже рада, що і «Брама», і «Сталкери» – це театральна назва вистави Стаса Жаркова. «Брама» – це режисура Володі Тихого. Ну, це, по-перше, два різних види мистецтв – кіно і театр все-таки, як би там не було, хоча це ігровий жанр, але спосіб існування і мова подачі – вона зовсім різна. І якщо театральна вистава «Сталкери», вона може дозволяти собі метафору, швидкий монтаж для умовності, бо театр – це умовність, і глядач сприймає прийом гри, а також метафори, то кіномова потребує все-таки багато деталізації. І от нам довелося з Віталіною створити різні персонажі і в театрі, і в кіно, хоча це нібито один і той самий герой. Відповідно від вимог цих індустрій, так, скажімо. Ми дуже раді, пишаємося цим, особливо для мене. Це взагалі дві різних баби. Це ще, на відміну від інших героїв, епічний персонаж. Він потребує такого трішки гіперполізованого існування, тому що це такий певний архетип в героїні, такий національний символ, національний герой. І, власне, він, звичайно, ще така була надзавдання – створити його і в театрі, і в кіно, власне, згідно цих вимог. Що «Сталкери» нашуміла, і одна із п'єс і вистав наших, яку театральні критики визнали одною з кращих початку 21-го століття, 20-ліття, і вона культова вистава, на ній завжди, вже незважаючи на те, що вистава в 15-му році прозвучала, об'їхала дуже багато країн, в Україні мала дуже хорошу гастрольну історію. Все одно були аншлаги. На цю виставу потрапити, це треба заздалегідь, було брати квитки, і вона завжди при повних залах. І вона дуже добре працює. Те, що цей матеріал творить, і те, як спрацював Стас, і ми, вся команда над подачею цієї вистави, вона справді дуже багато зробила прекрасну історію з людьми, особливо тими, хто мав певні питання щодо України, що це таке. Кіно, відповідно, теж. Вони, кіномову, Володя зробив свою історію, він хотів такий зняти український фолк-хорор, фолк-трілер. Без містики там не обійдеться, є різні рішення. Ну і потім не забуваємо, що п'єсу всю розповісти в театрі легше, ніж її вкомпонувати в кіно. Тому що в кіно займає дуже багато часу екстер'єри, робота оператора, робота художника, які звучаться так само солірують, і вони потребують теж екранного часу, що в театрі не завжди. В театрі вони якби в комплексі, ви бачите всю картинку, тут же є ж плани, перестановки, і відповідно екранний час зменшується. Наскільки мені відомо, ви не одразу погодились на роль в кіно. Баба Прісі, так. Так, тому що, ну, взагалі, це чи не вперше така подія в Україні, що одна акторка грає одну і ту саму роль в різних зовсім жанрах, форматах і трактуваннях різних режисерів. Чому ви не одразу погодились? Я боялася
боялася, ну як би це сказати, такий успіх сталкерів, ми боялися невдачі. Я б казала, що тут потрібна бабуся, тут не пройде. Те, що в театрі там мовність, я без гриму це роблю, то і там гротеск, ну, театр дозволяє таку певну, то тут, ну, мені здається, що деталізація, особливо в крупних планах, як обійти, ну, це потрібна була бабуся, акторка, от, власне, віку. Але стояло питання в тому, що акторку такого віку можна знайти, можна все придумати, але баба Пріся фонить такими знаннями, які треба довший час досліджувати. Це довго погружувати, щоб не вийшла просто бабуся. Там знавець, там носій певної енергії. І відповідно вони, звичайно, шукали бабусь, а потім ще такий витривалий виклик часу зйомок, дуже щільний, на який було фінансування. Там невеликий був кошторис на той час, це взагалі були перші фільми от після Майдану. І це дуже важке випробування знімати в зоні фізичні навантаження. Ну і потім вирішили ризикувати з гримом. І я сказала, що одна умова, якщо я побачу, що я можу в цьому гримі існувати, приблизно сховатися, щось це, то я треба зробити проби гриму. Ну і коли ми зробили вже проби гриму, я подумала, що ви не ризикнути, єдине, щоб залишили мені мої очі. Тому що мова йшла і про лінзи, і це був би провал, тому що єдиний живий транслятор, який залишався, це очі. Але щоб закрити, ну очі взагалі не старіють у жінок, вони, правда, трошки мутніють. І от щоб дати цю мутність, ми придумали, що ми, Іра Бєліна, яка виливала маски, і Катя Струкова, яка потім працювала постійно на майданчику, ми придумали на одне око налити більше цього матеріалу, там цей силікон, і щоб воно подражнювало моє органічне око, і від того у вас око відгукується, і воно починає сльози, так? Відповідно, вони зеркалять, і друге око теж працює. І от тоді з'явилася оця і пластика, від якого око тоді пішов, тому що подивитися бабусі, треба нагнутися, тоді деформується хребет, висає рука, менше крові. Ну, тоді пішли знання анатомії, перший курс. А чи не було проблем з зором після таких зйомок? З зором ні, з шкірою були. Шкірою довго я ходила до дерматологів, тому що ж епідерміс постраждав, закритий там по 12 годин він в цій масці. Чесалося страшно, це були муки, щоб під ним страшно чесалася шкіра. І я, щоб відволікатись, їсти не можна, тому що заклеєні губи, закоцані зуби. Пити, відповідно, через трубочку, багато курила просто, щоб не чесатися, не чесатися. Ну, це було фізично. Баба Пріся в кіно мені дуже багато проблем принесла, якщо сказати фізично. Це і сон 3 години, тому що де ми знімали, це 1.5 години від овруча, від готелю до зони тої, і там бездоріжжя, ти не доспиш. З 5-ї ти 3 години маєш не рухатися, щоб маска лягла. Потім де Катерина її вже розмальовує, да, оце, фактурить, а потім оце слякоть, дощ, погода, власне, якраз спрацювала на кіно, ну на нас вона діяла страшенно. І відповідно, звичайно, що і губи, були проблеми з шкірою губів, і треба було ходити і емаль відреставровувати зубну, тому що все це відмальовувалося, що це можна було відчистити, ну хотіли ж не одразу посміхатися від виходу фільму. Тобто, оце безсоння, і вона ж важка, це ж в піввіку вперед, це досвід, це пам'ятати за внутрішню температуру втомленої людини, яка сильна, але фізіологія є фізіологія. Ну, ми це зробили, і слава Богу. Ну, зрозуміло, що зовнішньо були певні зміни, а внутрішньо баба Пріся якось відрізнялась? Баба Пріся от в кіно і баба Пріся звичайно в театрі. Ну, якщо б я вийшла як в театрі грати бабу Прісю в кіно, то ми б отримали неправду. Тому що тоді в конфлікті з екстер'єром, який працює і дає вже правила гри. Екстер'єр, який є навколо, який робить оператор кадр, не дає можливості робити таку гротескову веселу бабулю, яку ми можемо дозволити в першій дії вистави. Коли можна зробити з неї артистку, у Стаса взагалі такий прийом, він перше так дає гротек, заграє залом, а потім непомітно ставить його на гачок і тоді вже розкриває оці страшні речі, коли із такої комедії в таку страшну трагедію. В кіно це нереально, тому що є екстер'єр,
І десь мені здається, що енергетично баба Пріся в кіно з'являється на тому, на тій моїй психофізичній сходинці, якою я закінчую виставу. Тобто мені в кіно її треба було рухати ще нижче. Угу. Отак. Ну, це тільки тому, що кіно – це інше. Там деталізація, там не можна так. В театрі можна з цього перевертати, тому що ну, гротеск у фільмі – це або жанрове вирішення, або він неможливий. Все одно вона епохально відрізняється, вона все одно епічна, вона все перебільшена, бо вона здичавіла, соціальна, вона елемент цього епосу, але грань. І це важливо. За більш як 3 місяці війни люди втомилися і фізично, і емоційно, і вони якось хочуть відволіктися і розрадитись від стрічки новин, яку вони просто гортають постійно. Чи зараз актуально дивитися такі фільми, як «Брама»? Якщо ви готові, то чому ні? Мені здається, такі фільми більше потребують і наших партнерів на Заході, де для вивчення українців і чому так складно ми проходили шлях у тих 30 років і особливо, що ми тягнемо там травмами з того часу. Що стосується зараз, правда, запит більше на розважальний контент, тому що особливо хлопці, які воюють, дівчата, вони потребують реабілітації, і мирне населення, і цивільне, яке пройшло через страшні окупації або стресову історію, особливо діти, тут справді потрібно розмальовувати яскравими фарбами, це працює. Всі війни, які були, якщо ми знаємо досвід і Другої світової, першої, все, що виїжджало, це було шлягери про любов, якісь комедії, тому що ну, вони весь час в стресу. Ще зараз накласти йому ще навантажити ще стресом. Це насправді сьогодні час для розваг, для розважального контенту такого, але не якогось, який агресивний, да? Не сатири, карикатури, а це має бути дуже стьобна, весела і в позитиві. І про любов. Звичайно, завжди буде запит, це про мрію, яку ти, до якої ти йдеш. Тому що більшість молодих людей, дівчата і хлопці, хочуть після цього все-таки омріють своє майбутнє. І перше, що для молодих – це кохання. Нікуди ми не підемо з цього. І, звичайно, треба їм таку казку, ілюзію створювати. І мені здається, що зараз час для, якщо вести, там, скажімо, на фронт, то інші картини, які би ми показували там, власне, на таку тему. А складні залишити десь тут для нас, для тих, хто, для громадян в плані лекторного якоїсь історії зрозуміти, чому склалася війна, чому вона прийшла і яка наша в цій доля неуважності в свій час. І для, звичайно, вивозити на Захід і розповідати про нас в різних історіях, в різних темах, щоб вони швидше зрозуміли, тому що особливо Західна Європа, і я вам розкажу про Італію, які я спостерігала речі, особливо Західна Європа, вона просякнута наративами бачення України через російські окуляри до і досі. Ну, ми про це поговоримо трішечки згодом, а зараз хотілося б поговорити про абсолютну протилежність трагічного такого фільму «Брама» про життя в зоні відчуження, в Чорнобильській зоні. Це фільм Антоніо Лукіча «Мої думки тихі». Це прекрасний фільм, від багато людей мені радять його подивитися. І дуже багато було позитивних слів про це сказано, і отримало визнання і серед критиків, і серед глядачів. І навіть навесні минулого року був трейлер другої частини цього фільму. І мала бути відзнята друга частина в Бельгії, але через карантинні обмеження зйомки поставили на паузу. І навіть в трейлері зазначається, що продовження комедії вийде у прокат скоро, наскільки це можливо, цитата пряма, це з огляду на пандемію. Але до цього всього зараз ще й доєдналася і війна. Так, тобто скоро, наскільки це можливо, вже тепер у нас ще одна перепона. Яка взагалі доля цієї стрічки? Де зараз перебувають ваші колеги? Та чи все ж таки плануєте після війни продовжити зйомки? Ну, після війни це до Антоніо питання, наскільки він буде готовий, пройшовши це, знову звернутися до цього матеріалу і дозняти стрічку. Мабуть, теж потрібен якийсь час, а можливо, він уже готовий, не знаю. Я знаю, що всі в безпеці, я не знаю, звичайно, і з іншими. Багато я моїх колег взяли зброю до рук і пішли воювати і в територіальну оборону, і це і наші оператори, і технарі, мої колеги безпосередньо, і режисери, але зараз щось складно казати про виробництво. Ми всі розуміємо, що зараз, якщо і робити це, якісь малі форми,
дуже плакатні, можливо, або навпаки, от такі реабілітаційні. Мої думки тихі, успішно, от вони зараз теж десь будуть там і в Польщі показані ще раз, і їздять по світу з програмою «Кіно просто небо». Про себе нагадують. Стрічка якраз фіксує звичайну людину в Україні сьогоднішнього часу. Це цікаво подивитися їм. Наш гумор, чим ми живемо, дуже для багатьох країн дуже зрозуміла тема матері і сина, особливо якраз для Південної Європи ця тема до сих пір болюча, і вони дуже, хто як бачить, для багатьох, для Східної Європи, звичайно, це процес еміграції, бажання пошуку кращого життя, та вже й зрештою для Західної. Тут дуже багато пластів в цьому фільмі, і він нібито веселий, ніби просто знятий, але за тим ховається дуже багато теж тем. Це ж обрізання, дорослішання, обрізання поповини з мамою, обрізання поповини з батьківщини, обрізання поповини зі своїм дитинством, сам з собою. Воно працює, і хоча подано досить весело, є моменти такі сентиментальні, звичайно, де всі ридають, але мені здається, що цей клас такої комедії, я би казала, що це десь така драм-комедія, коли в житті сумне і веселе дуже швидко змінюється. На похоронах, я завжди кажу, можна знайти стільки смішних історій, не втриматися, в ритуал добути, тому що щось відбувається абсурдне, на яке ти не можеш стримати реготу. І на весіллях є дуже багато драм. І сліз. І тому це насправді, коли ти знаєш, що комедія, от, яка ти хочеш, є комедії, там, скажімо, відкритого прийому, коли треба просто розважити, реабілітувати людей. От вони прийшли, вони пішли, вони через півтори-дві години зайняли своїми справами. Але вони робили розрядку. Да? Такі комедії теж в українському кіно є. Тобто прийшов, отримав нове, посміявся, подивився видовище з попкорном. Це... Мої думки тихі, вони працюють трішки на іншу зону. Така комедія, де це все поруч, вона працює на якусь трошки іншу. Ви змінюєтеся після таких фільмів. Ви трошки виходите. Ви обов'язково починаєте цінувати маму, ви обов'язково цінувати родину, батьківщину. Тобто за таким легким закачується якби інша історія. Є фільми, які дозвільний контент, які розслабляють людину, які якби дають полегшення. Це потрібно, зняти стрес. А є фільми, які змінюють людину. От я би так казала. І от мої думки десь лежить між і розважити, і змінити. От вони пройшли так по лезу. Є от так, де перегукуються ці два надзавдання кіно, надзавдання. І я дуже не люблю, коли починається оце, які фільми потрібні, оце фільм, а це атракціон. Ну і що? Є атракціони, є фільми, воно і те потрібно. Єдине, щоб конкуренція між ними в двох полях так само відбувалася і росли ці два потрібних надзавданням кіномови, да, там, скажімо. Ви не боїтеся грати ні в різних форматах, ні в різних жанрах. І для багатьох режисерів ваш і акторський, і режисерський, і продюсерський досвід для них є певним навіть страхувальним таким контрактом для своїх фільмів. Як ви оцінюєте, чи ви будете грати в фільмі, які у вас є критерії, з якими ви дивитесь? Я дивлюсь перше сценарій, і я намагаюся не йти на експлуатацію того, що я вже віддала. Хай це зробить інша актриса, у якої, можливо, розкриється. У нас є такий грішок, коли вдала одна, вдала друга, вдала третя, тебе вже і в четверту, і в п'яту. А я все-таки не є така жадібна. Я дуже хочу грати багато, але просто хочеться, щоб пропозицій було більше. І я намагаюся виходити, не повторювати. Я згоджуюсь навіть на малу роль, яка екранного часу, королі репу. Але таке, яке... От я в такому ще не була. І от, власне, я дуже люблю кардіограму для себе. І мені абсолютно, даруйте, начхати, як я виглядаю. І після «Баби Прісі» я вже хочу діда якогось зіграти старого там на візочку, або афроукраїнця з сигари, піаніста якогось таким складним пластиком. Ну чому мені? Мені хочеться там Санта-Клауса, казали, давайте зробимо. Кажу, давайте, чому мені? Я люблю бавитися. І я, звичайно, жінка, мені подобається, де ти можеш бути гарною, або там приємною, або там цей. Але
коли тільки так, ну мені сумно, мені хочеться чогось. Я тяжіла з дитинства, коли мені, я в дитинстві була не, ну, така з великими очима, дуже худенька, коли ходила в театральний гурток, і мені давали всіляких Мальвін, всіляких Елі, а я казала, не хочу Елі, я хочу страшило. Як ти страшила? Я кажу, я зроблю страшило. Я зробила такого блискучого страшило, аншлаги були просто. Я тяжіла до протилежного від якоїсь. Мені подобалися речі не там, де є, якою я себе подам, а там, де я, що я можу тут зробити. От, щоб по-новому відкритись. Ну, от, власне, ну, до характерних. Я характерна акторка, так, трагікомічна. Ну, зараз взагалі час без амплуа. Зараз час міксований, ми шукаємо новий жанр, і немає сталих амплуа, немає сталих жанрів. Це такий, як був початок 20-го століття, поки не вийшов модерн. Ми зараз постмодерна історія, і ми шукаємо нову, новий стиль, нову течію, яку би законсервували. Да? Там, ми ж знаємо барок, ну, там всі стилі, які там відбувалися, цивілізація, жанри. А ми зараз в пошуках нового. І коли цей пошук, то вінігрет дозволяємий. Рецепти авторські дозволяємо. З цього народиться щось те, що зайде в канон. В канон ми не входимо, тому, власне, немає. Зараз концепція. Виважує концепція. Можна вирішувати, як хочеш, крутити будь-який матеріал, вирішувати через будь-якого героя. І це класно. Мені подобається. Це, знаєте, бродіння, процес бродіння. Що з нього вийде, яке ми витягнемо новий сорт, то це, але процес бродіння і це кінем, а можна так, а можна так, можна вирішувати Ромео і Джульєту, можна вирішувати геть негарними, інвалідами, даруйте там людьми, можна вирішувати по-різному. Мені сподобалося Отело британського театру, де Яго і Отело два чорних, два темних. І тоді то просто історія ревнощів, історія за континент, білий континент, де от, воно от зараз працюють такі речі. Зараз треба шукати, яке співзвучне. Воно тоді підтягне і народить якусь нову історію, яка війде уже в канон. Ми жили в епоху там. То зараз ми поки що в експерименті, і це прикольно. Да, погоджуюсь з вами. Знаю, що нещодавно ви повернулися з Італії, де були на прем'єрних показах українсько-італійського фільму «Коза Ностра». Так, є таке. По-перше, вітаю вас з прем'єрою цієї. Дякую. А по-друге, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам загалом про цей фільм та про те, як він знімався. Ой, ми знімали його в 20-му році. Це був такий важкий для мене рік, в мене і 21-й такий був. У мене літо. Я зрозуміла, що канікули літні для мене закінчилися з останніми роками. У мене чомусь весь все виробництво припадає на як зайшли в кінці травня, так, до листопада. І вже потім вже дозволяєш собі якісь дозволяли це в той час кудись їхати відпочивати. У мене був якраз, коли до мене звернулись. Я закінчувала «Між нами». Це дебют Соломії Томищук. Такий психологічний трилер, ще й дебют, і такий складний жанр, і жіночий фільм. Uh-huh. Жінка в фокусі, дві жінки. Настя Пуставіт, друга Ірині. І ми... Він надзвичайно важкий. Надзвичайно виробництво важко, ніч, складні сцени. І тут мені кажуть, що треба пройти проби. Я кажу, друзі мої, давайте, я зараз не готова ніякі проби, тим більше на комедію, такого відкритого прийому, коли вони мені скинули. І ще італійською мовою, кажу, ви довбанулися, я не буду цього робити, взагалі, зараз ні. Все-таки вони мене вмовили, вислали, от вивчите. Я кажу, так, на проби я не приїхала, в мене була нічна зміна, я не розрахувала сили, і я подзвонила і сказала, я не приїду сьогодні, я нічого не вивчила. Я не готова, беріть кого хочете, там у вас зараз будуть проби, там багато акторок, вибирайте, я вже не маю, ну, я трошечки цей. Потім вони сказали, ну от все одно треба пройти проби, от вони зробили проби. Я кажу, якщо ви мені даєте два вихідних, мене не дергайте, у мене от там два вихідних, я поїду там за місто, мені чоловік допоможе давати реплики, я це вивчу, зазубрю, зрозумію, про що я говорю, якось намагатимуся це народжувати тут і зараз. Поїхала, ми вивчили цей італійський текст, приїхала, зробили проби, я на проби їхала, думаю так, щоб на, а, вийде, не вийде. Ну, але навіть хотіла завалити їх, чесно, от чесно, хрест вам даю. Просто втомилися вже. Я втомилася, я дуже лінива довчити стільки італійського тексту, 80% італійською мовою фільм. Я як побачила це, я сказала, ні, не хочу, це, я лінива, я дуже лінива на рахунок цього. І я прийшла, ну але ж природа акторська в момент, це вже почалось, коли ми розводили сцену. І природа понесло. Я вже оп-оп, це фартушок, оп-оп, якось так, раз, почалося саме. Ні-ні-ні, а ну, стоп, не так, о, тут це, оп-оп-оп, раз-раз-раз-раз.
І коли закінчилось, і наші фільмі робили, а вони потім туди пересилали ці проби, я дивлюся, і наша група вся аплодує. Я зрозуміла, навіщо я це зробила? Все. Відпочинку вам не бачите. Все. Ні, я ще сподівалася, це таки, можливо, там пролетить. Але потім вони вийшли в Zoom, ми почали, і я не полягла тільки на одному, що в мене була на такий був серіал «Подорожники», де моя героїня теж ніби з Італії приїжджає і говорить італійською, Уляна. Я сказала, якщо Уляна буде зі мною, мені легше, бо я вже її по губам читаю, я вже розумію. І ми почали працювати, полетіли на підготовку, потім прилетіли тут, зняли від'їзд героїні, потім... Дуже я боялася зустрічі з родиною Лагана, з моїми акторами італійськими. Якщо нема лібідого актора, от з режисером вже склалася в тебе, о, все, приємно, довіряєш, добре, є контакт, то оці твої партнери, це надважливо. Я взагалі вважаю, що для актора 80% твого успіху – це твій партнер. Якщо є ця, оце разом, оце взаємодія, взаємоприхильність, взаємопідтримка, воно обов'язково буде оце, і воно виграє двоє. І ми, коли зустрілися, я дуже переживала, думаю, Боже, якщо в мене з ними не складеться, якісь будуть стопи, якісь вони інші, я нічого тут не зроблю, я не підніму це все, ще й без мови. Але все склалося, все, правда, цей головний герой був трошки такий зірка-зірка, приїхав так з окулярами, з своїм помічником, я думаю, о, почалось, значить, ну, а потім так... Раз-раз я почала читати, десь вставляти те, як мені зрозумілі жарти, робити акценти акторські в тих італійських. І я так, він окуляри так підняв на мене, так, все, пішов контакт, нормально, да, так, пішли роботи, називається. Але було прикольно, я там затрималась на 3 місяці, тому що ковід. Угу. Мене не відправляли додому, тому що якщо я поїду додому, я назад можу не приїхати. У мене була робоча віза на цей період, я сиділа там, у мене були римські канікули. Жовтень практично я нічого не робила, їздила навколо Рима, дивилася всі віли, оці всі ЮНЕСКО, всі розкопки. Так що мені пощастило такий джекпот отримати, опізнати культуру Італії. І мені здається, що я дуже, особливо південної Італії, дуже впитала в себе, можна сказати, смоктала. Я вже знаю, які вони. І, бо я тільки з ними була, в мене не було українців, в мене була Уляна і вони, все. І тобто розчинилось так. А чим відрізняється знімальний процес в Італії від знімального процесу в Україні? Нічим. Ми дуже повинні зрозуміти, що ми себе не, часом недооцінюємо. У нас супер. Вони були взагалі в захваті від наших і стадікам, і наших технарів. Коли приїжджали в Україну, це ж наша група вже була. Вони працювали з нашим і групою. І, ну, я не бачила ніякої різниці. Абсолютно. Абсолютно. Режисер Антоніо Лукіч розповідав, що на показах він дивився не фільм, а на реакцію глядача. А ви дивились на реакцію глядача? І завжди дивишся на реакцію глядача в кіно. В театрі складно дивитися на реакцію глядача. Uh-huh. Вже після «end», тоді ти розумієш, зайшло, не зайшло. А в кіно ти ж уже це зробив. Тут кайф такий, що можна сісти, взяти кепочку і слухати. Тоді так, да, там в кіно це. Я теж дивлюсь реакцію глядача. Що сприймається, а що не пройшло? Як оцінили вашу роботу італійські глядачі та критики? Та «Бімба ракета», вони пишуть. Сподобалось? Да. Ну, так. Фільми, я вже коли приїхала на промо, у них прокат з 19 травня пішов, я вже вернулася в Україну, і вони, до речі, були подивовані, що я повертаюся там, де війна. Це було, заслуговувало великої поваги, а ще й сина туди дерабаню, бо я з малим поїхала туди, щоб хоч дитина трошки в Рим побачила і там відпочила від сирен. Вони квіти, надзвичайно. Ну, я зрозуміла, що люди, які театральні, кінокритики, кіноглядачі, вже ті, хто вже дивився фільм, а по їх зустрічі мене, я зрозуміла, що ок, все ок. Далі я просто використовувала вже цей момент говорити не тільки про кіно, а про те, що у нас відбувається. Тут це було головне тепер вже. Я навіть, коли мені подзвонили, сказала їхати, я відмовилась перше. Написала пост, що я не поїду. Якось я не можу залишити країну внутрішню. Тим більше, коли в тебе є авторитет, якийсь ти певний лідер, якогось думок, ти не можеш собі дозволити і що там робити. І я якби залишалась. А потім мені почали всі просити, Ірма, їдь, може використаєшся, які нам потрібно, нам... І коли Джованні подзвонив і сказав, ти потрібна тут, твій голос тут потрібний, розказати все від твого імені, все, що там у вас відбувається.
Ну і це було вирішальне. Вони мене добре все влаштували, мій приїзд дитиною. Нас там зробили нам ще вихідні певні, зробили більше додаткових днів, екскурсії малому. І давали, от я дуже хочу подякувати італійській групі, я всюди це роблю, тому що ділити свято прем'єри фільма, ділити шум навколо фільма, поділитися славою на половину часу вони віддали темі про Україну. Вони спокійно сиділи, хоча могли отримати свої кожен там момент про фільм. Вони дуже спокійно. І це було 5 годин марафону плюс прес-конференція. Половину, рахуйте, цього часу. Це все прийшло про події в Україні, про наші потреби, про те, що відбувається. І це. І я хочу поаплодувати, тому що ми люди, митці, це, ну, у них свято, це, але і вони, ну, це дорогого стоїть. Насправді, і ще й на каналі «Рая» вони зробили інтерв'ю, власне, тільки про Україну, ми говорили. Це клас. Ось ви щойно сказали, що ви поїхали в Італію з такою метою, щоб розповісти про правду, про війну в Україні і загалом про нашу країну і наших громадян. Чи зіштовхувались ви з якимись стереотипами стосовно нашої нації? Ой, ми говорили до цього, я казала, що Східна Європа знає, з ким ми маємо справу. Балтійські країни, Польща, Румунія – всі знають, що таке тоталітарний російський, власне, чобіт. Західна Європа, вона бачила завжди Україну як через призму російських окулярів. Там насправді дуже багато зв'язків історично, імперії ще. І Радянський Союз продовжив цю ілюзію благодатної картинки для Західної Європи. Ми всі пам'ятаємо 70-ті, хто старше покоління пам'ятають 80-ті, ці фільми «Приключення італійців в Росії», ми дивилися фільми «Фанфан Тюльпан», французькі, італійські. Для нас вони не були закриті. Це були популярні фільми французькі, італійські. Радянський Союз окучував ці країни, там дуже багато є комуністичних партій, ну, таких вони мають таку сантимент до цього. Це довга проблема, на відміну від того, що ми не дивилися в цей час ні британських, ні американських, коли почалась холодна війна. На нас вже посипалося після перебудови. І, власне, це дуже багато відповідає, що там довготриваліше отаке окучування було, власне, симпатії до Росії. Там не тільки економічний зиск, там дуже довга тривала традиція зв'язків. І для Західної Європи, мені здається, зараз саме час відкривати Україну нашими наративами, нашим поглядом про нас, тому що виглядало це, як я там казала, що вам заклеїли рот, зв'язали руки, і власник, ви власник квартири, а з вашого, оцей, хто вам це зробив, говорить від вашого імені, від власника квартири. Так подавалася українська історія. Для них дуже були питання, це, власне, де все точка зборки. Вони питалися, по-перше, для них, для багатьох було відкриттям, що Росія, як назва, виходить на арену в 1721 році. Для них багатьох було відкриттям, скільки років Києву, скільки Москві. Тому що вони питали, чому так культурологічно ви різні. Вони ж бачать на побутовому рівні. Москва і Пітер – це вітрина, поїдьте далі. Це все пояснює. І коли я розповідала, що розумієте, що 300 оцим згаком років – це не є відповіддю того, як формується нація. Це всього лише стільки-то поколінь. 3 на 3 – це 9, ну, скажімо, до 11 поколінь. Тоді як понад 1000 років Україна є в європейській просторі? І Річ Посполита, і Велике князівство Литовське, і Гетьманщина, і Магдебурзьке право, демократичні основи, Віччя, та сама Русь. Там ніколи не було монархії, це завжди була Віччя, це завжди були демократичні певні. Тому, власне, а воно нікуди не дівається. Воно виходить, що ми, перебуваючи в окупації під Російською імперією чи Радянським, все одно на ментальному рівні переносили ці речі. Кріпацтво в Україні було тільки 1,5 покоління, в Росії 16. Це дуже великі, і такі речі на них працюють. Коли вони починають залазити, розуміти точку зборки, ну, для цього повинна їхати не Ірма Вітовська. Ірма Вітовська може так загально розказати. Я не є історик там, предметний.
Мені здається, що зараз час для Західної Європи робити великі платформи на базі університетів, щоб їхала наша наукова еліта. Це і етнографи, історики, філософи. І разом з кожними представниками їхніх науковців починали відкривати оці. Ми повинні виграти своє минуле в Росії, інакше буде складно. Вони будуть далі використовувати ці наративи. Ми повинні розбити, виграти цей фронт. Спадку минулого, абсолютно, нічого не ховаючись. Навіть там, де ми самі докладалися до будування цієї імперії, у нас великий внесок, починаючи з Прокоповича і далі. І мімікруюча шляхта в дворянство, у нас дуже багато спільного. Але ми повинні це все розривати своїм голосом, своїм правом. Бо буде складно, тому що оця казка про братні народи, ну я їх ще питала, а чому от ви не задумали, чому три братні? От ви кажете, ми брати. Ну а слов'янських мов 9 країн. То чому 3? Чому поляки, слов'яни, чехи, слов'яни, словаки, слов'яни, серби, слов'яни, словени, слов'яни, хорвати, слов'яни. Ну, от ви не задумуєтеся, це штучно створена на колінці історія, яка якби вам так само подана. Тому от такі речі підривають. І от такі питання були. От одна пані мене спитала, якого року, дуже інтелігентна, я розумію, що вона вже давно це сама досліджує, спитала, якого року Київ, якого Москва. Коли вона отримала відповідь, вона: окей. Тобто вони все одно ж хочуть самі це, але мені здається, щоб підштовхнути цю цікавість, треба їхати десантом, їхати науковцям і зараз робити, і робити навіть малі форми. Якісь наші, я дивилася там, наші групи діаспорні, вони роблять отакі візуальний контент, тіктоки, да? І там тікток, Острогська академія, там ніхріна нема, там та-та-та-та-та. От на такі візуальні речі воно працює. Зараз важливо виграти минуле, тому що воно спотворене, а зараз це взагалі дійсно якесь вийшло в агонію поєднання царизму, радянського тоталітаризму і православ'я. Це просто на голову не налазить, що це такий вінігрет якийсь вийшов, бо це, що називається, агоністичний, це що може бути, що може породити, я навіть не знаю. І от, власне, для них це важливо знати. Важливо знати. Вони споглядають, що на побутовому рівні дуже багато ми відрізняємося. Оце мародерство до пральних машинок, до того, що вони от чують, вони розуміють, що це проблема. І не треба нагадувати, що проблема – це зґвалтованих народів Російської Федерації. Це там немає. Росіяни – це не нація. Там, ну, який бурят чи чеченець може бути братом? Ну, це абсолютно інша ментальна, можливо, якби вона отримала свободу, прекрасна нова історія для для мозаїки світу. І тому, власне, але це гвалтовані народи, цей прояв агресивної жорстокості, він же не сьогодні почався. І просто Західна Європа з ним не стикалась, я відмінно від Східної. І коли ти їм розповідаєш німцям про Габріелю Кьопе, нагадуєш, навіщо я народилась дівчинкою, її книгу про Другу світову, про вхід, і ті самі звірства, ти бачиш ту саму картину, яка відбувається у нас на Сході, і яка була в Буча, Ірпінь. Ти бачиш ту саму картину, 18-й рік входу Муравйова в Київ. Ти бачиш ту саму методи. І це травма, якою ці люди проживають свою довготривалу поколіннями травму такого відношення до них. Ти розумієш, що ця країна потребує психіатричного дослідження, реабілітації, великого просвітництва, по-перше, всім дати можливість знайти своє право голосу, свої квартири, і от і так працювати. Тому що, ну, це Франкенштейн, який в іншій шкірі, да, там. І от це отак от впливає, на жаль. І хочете допомогти Росії, кажу, допоможіть Україні. Ви хочете допомогти Росії, інакше ви всі будете потім свідками цих звірств, вони прийдуть сюди. Це вже накачана надзадача. Італія – це країна, де склався певний такий стереотип щодо українських жінок, які виїжджають на заробітки і часто навіть беруться за найбруднішу роботу. А також є багато стереотипів щодо українського кіна та підходящих амплуа для наших акторів. І роками експлуатуються одні й ті ж самі амплуа і шаблонні образи. Скільки часу потрібно, щоб від цього позбутися? Ну, в Козанострі там немає, що вона їде на заробітки. Вона якраз їде до дочки, впевнена в собі, так складаються обставини, не буду спойлерити, що вона залишає, опиняється в цій родині і
щоб рухався сюжет, вона прилаштовується, тобто їй приходить пропозиція тут влаштуватися. Насправді 90-ті нульові був великий витік українців на заробітки до Західної Європи, і це був єдиний шанс якось знайти гідну оплату. Після 10-го року я би не казала, що це вже без виході. Це швидше мотиваційна трудова міграція, яка є у всьому світі. Вибачте, італійці їдуть до Британії, і трудова міграція – це нормально. Коли мені вигідніше бути, надавати послуги, ті, які я тут отримую, тут, там краще, то це логічно. І кожна європейська країна має досвід трудової міграції. Тому цей образ уже б відходив. Відходив. Це 90-ті нульові, він був актуальний, коли це люди їхали від безвиході. Зараз він знову, на жаль, буде актуальний із-за війни. Нас знову скинуло назад, ми знову повернулися на економічно вниз, і люди будуть їхати так само, згодні будуть робити будь-яку роботу. Але тут уже відповідь війна. Там був перехід економічний з одної системи в іншу, довготривалий, а тут, в принципі, за останні там 10 років уже ця тема не стояла. Це був вже трудовий сенс. Це була вже міграція, що наші жінки могли перебирати. Тому що там не тільки українки такі були, і румунські жінки, і балканські жінки, тому не треба там, вони так само і румунку сприймають, і... але італійці так само їдуть на заробітки до Америки, до Британії, до більш успішних. Тому вже останні 10 років ця тема не була на часі. І це було вже якесь наше упереджене або їхнє упереджене, незрозумілий моветон. Зараз знову це буде актуально, ну тому що війна. Коли знімали «Гніздо горлиці», вони якраз проімпутували, там ця тема є, проімпутували період нульових. І воно якраз, справді, нам потрібно кожен час зрозуміти цю проблему, яка повела до руйнації соціальних інститутів в Україні. Коли діти живуть окремо, батьки змушені мігрувати, працювати в різних країнах. От, на сьогодні в Козанострі я і погодилася, що це не заробітчанка, не нещасна жінка, що нарешті ми показали українку, яка приїжджає абсолютно вільно, яка приїжджає до дочки, просто конфлікт і все решта. Так складається далі, комедія положень складається, що вона тут влаштовується для своїх так само меркантильних тем. Тобто ці родини використовують одне одного, і тут більше будується такий меседж, ніби там речей таких, якби, як в шекспірівських Катерина і Петруччо, да, він і вона, двоє сильних. Тут ніхто, ну, хто, розкажи мені, як в тебе там настрій. І тому в Джованні, коли приїхав в Україну, мені сподобалось, коли він сказав, що я не міг намріяти, що мій перший фільм, бо в нього був короткий метр, режисер Джованні Дота, він отримав за нього Венецію, дуже чудовий фільм, і за чого його і продакшн, і Рая захотіли, щоб він, власне, робив Козаностру. Це фінала фіна. Він вміє, от, власне, прозвучати мелодрамою і в кінці вивернути в дуже смішну комедію. Тут так само, він, тут дуже багато мелодрами, тут дуже багато є сантименти. Італійці люблять, тут поплакати, тут посміятися. Я навіть відповідала на прес-конференції, який фільм мені італійський нагадує щось подібне. От був такий Філомена, Софі Лорен і Мастрояні. От воно десь туди, там, де трошки є мелодрами, людини, а потім жирного ха-ха-ха. Тут він сказав тоді ці слова, які я дуже ціню. Це було в Карпатах, ми знімали від'їзд героїні. Він сказав, тільки тут я зрозумів концепцію мого фільму. Влада покидає рай, щоб опинитись в пеклі. І коли він сказав, що Україна – це рай, і ми вибудовували так все, немає біди, немає там все яскраве, ці гори. І вона впевнена, їде зараз, я там собі зроблю, ну, всім навчу, як жити, тут вас навчили, тепер там поїду вчити. І в цьому прикол, що це сильна жінка, не здолена, не знедолена їде. Нам потрібно дуже багато сильних героїнь, таких волелюбних, яка там допомагає італійській родині з'єднатися, яка ще там робить, така Мері Поппінс така, приїжджає і робить свою погоду. І, власне, ну, зараз, на жаль, війна поверне нас знову в історії драматичні, такі потім, які ми будемо використовувати. І ця тема знову стане актуальна, що люди їдуть в будь-яку країну, перше врятуватися, а потім згодні вже на будь-що, тому що, щоб прогодуватися і дати. А ваша італійська, що поки не є досконалою, вона однак, взагалі не досконала. Однак за весь цей період роботи у фільмі «Козаностра» ви дуже сильно підтягнули цю мову. Чи плануєте ви її вивчати ще? Планувала. Нас накинулись нові зйомки,
Полетіло, все завтра. Уляна, завтра починаємо. У мене такі підручники. Починаємо, тепер війна. І я, чесно кажучи, мені не до взагалі зараз якоїсь. Я не знаю, я зараз якось в такій, на коротку перспективу живу. Дуже ця війна зістарила нас. Я просто сама по собі бачу. Я люблю дивитися фото буквально лютого і дивлюсь зараз. Це абсолютно дві різних жінки. Я думаю, що кожна з нас так скаже про себе. І діти наші постаріли. І маленькі діти теж постаріли. А чи планується показ фільму в Україні в відносно безпечних місцях? Він не може бути показаний, тому що ми мали якраз зараз робити, закінчити дубляж. Uh-huh. От зараз ми мали, у нас був вже каст голосів українських зірок. Ми мали робити, починати в березні дубляж. На осінь мали вийти в прокат. Тепер це нереально. Фільм не дубльовано. Він не закінчений. Як тільки буде більш-менш спокійно, можливо, ми зробимо дубляж і все-таки фільм. Але у нас, ви знаєте, що половина країни не має кінотеатрів, де ви його будете показувати. Вони або в окупації, або перебувають в зоні бойових дій активних. І, тобто, відповідно, щоб просто фільм врятувати і показати. Ну, поки що, я думаю, що ця пауза в роздумах самих продюсерів для українського ринку, що робити. В Італії, слава Богу, прокат пішов. Я дуже цю війну... У мене цей рік мав бути дуже плідним на кінопрем'єри. Я навіть собі, коли зимовий кіноринок був, і все пішло на осінь ці картини, крім оце вийшли тільки найкращі вихідні, а решта все пішло на 4 картини, мало вийти восени. Я навіть сказала, боже, треба печінку приберегти, тому що святкування, постійні подорожі, тури, представлення фільму. Ну, паскуди зіпсували цей кінорік мій. Ну, і це не так важливо, якщо вони, коли вони забрали купу життів, і особливо дитячих страждань, що я не можу. Але все-таки Бог милостивий, і мені от дав це все одно, ці прем'єри звучать. Вони от в Італії Коза Ностра відбулась. І, можливо, навіть добре, що вона вийшла в цей самий трагічний для України час, щоб італійці ще через любов до влади героїні, вона стане улюбленою героїнею для них, мемом певним, вони можуть ще більше допомагати українцям. Це теж наша надія, що от, власне, цей період нам на руку. Добре, що є Бруківка, я поїду в Чернівці до наших так само колег, які при центрі Миколичка роблять. І там я нарешті побачу ще дві картини, які на осінь мали вийти, це «Між нами» і «Королі репу». І, тобто, вони відбудуться, звичайно, але... Не це саме тепер головне. Головне – закінчити швидше з цією війною, перемогти, бо без перемоги ми її не закінчимо, а тільки розтягнемо, розмажемо в часі. Нам потрібна перемога, нам потрібно повернути наших людей, наші території, і тоді працювати на те, щоб були зміни в самій Росії, тому що ця небезпека буде далі висіти. Ми віримо, що це станеться якомога швидше, і ми дуже хочемо і бажаємо, щоб всі ваші заплановані прем'єри все ж реалізувалися. На жаль, час закінчується, а нам ще є стільки про все поговорити, я б вас слухала і слухала. Тому ми зараз одразу будемо знімати другу нашу передачу. Okay.